Здавав інформацію про іноземне озброєння, яке отримала Україна, аби отримати російське громадянство. Агент ФСБ влаштувався до оборонної кампанії Завгоспом, щоб збирати інформацію стосовно ремонту військової техніки ЗСУ та її кількості. Особливо росіян цікавили кількість та види озброєння, надані від країн-партнерів. Місцевого жителя працівники СБУ затримали, коли той фотографував секретні документи та намагався передати їх через соцмережі. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Розслідування триває. Він потрапив до поля зору контррозвідників СБУ, які з першого дня його злочинної діяльності документували кожен його крок. За свої послуги зловмисник просив оформити йому російське громадянство та переправити його до Російської Федерації.